Всім привіт, мене звати Артур Чолач, я гравець канадського хокейного клубу «Берікольц». Знаєте, важко уявити, що в сучасному світі, що в моїй країні зараз йде війна, боляче дивитись на те, як Росія вчиняє геноцид українського народу, ці звірячі вбивства дітей, жінок, катування мирного населення, мародерства. Це все дуже боляче. В Україні зараз дуже складні часи, але я вірю в наш народ, вірю в наші Збройні Сили, вірю в нашого президента. Я пишаюсь, що українець. Окремо хочу подякувати своїй команді, Канаді, і всім іншим країнам, які нас підтримують у цей складний час, з такою підтримкою і таким незламним духом українського народу, не маю сумнівів, що ми переможемо. Слава Україні!